У приміщенні ліцею номер 6 – світлини випускника навчального закладу Назара Макаренка. Тут моменти від його дитинства і до військової служби. От він маленький, це йому було ще до 2 років. Випас зі школи, з цієї школи. Також в школі, бачите, от захист вітчизни, це пам'ятна фотографія зі школи. Це його знімали, як автомат розбирав. Такий він був, я ж кажу, без страху, завжди хотів бути перший. Ставив ціль, він її добивався. Спішив жити. На початку повномасштабної війни Назар Макаренко добровольцем вступив до лав 86-го батальйону територіальної оборони. Був старшим розвідником. Загинув у травні 2022 року. Був пораненим, але намагався врятувати життя побратимів. Він рятував своїх побратимів. І його, на жаль, не довезли до місця призначення, де могли зробити йому операцію чи хоча б перев'язку. Він був наполегливий, він був цілеспрямований і в нього було чому вчитися. Аби пам'ять про Назара Макаренка не згасала, його побратими ініціювали створення у ліцеї музею української героїки. Його відкрили до Дня героїв. У музеї і фото Рашада Оруджева, який загинув на фронті у жовтні 2022 року. Поруч зі світлинами, шеврони та військові атрибути. Їх надали батьки учнів, які служать у Збройних силах України. Коли вони приносили ті шеврони, вони розповідали про своїх батьків. Знаєте, батьки – це гордість для дитини. І коли вони показували шеврони, то вони розповідали, що означає той чи інший знак. Цьогоріч, 2 травня, у російсько-українській війні загинув ще один випускник ліцею Максим Ковальчуковський. Незабаром музей наповниться є інформацією про нього. Адже покоління, що підростає, повинно пам'ятати про героїв, які виборюють свободу України. Намагаємось донести дітям важливість щоденної плідної праці над собою на благо країни. Це не обов'язково тільки військова справа, це так само і виховання бути людьми, навіть у мирному житті. Тільки так можна розбудовувати нову країну. Ірина Муллер, Данило Біга. Новини міста.